селищі Гончарівському урочисто відкривали пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. На захід запросили голову Чернігівської районної ради Олександра Ларченка та народного депутата України Максима Микитася. Прийшли дорослі та діти, цивільні та військові. І той пам'ятний знак, який ми відкриваємо сьогодні, хай він буде 1201-м, але він буде в нашому селищі. І відкриваємо ми його для вас і для наших дітей. Символічна подія, бо ще нещодавно на цьому п'єдесталі стояв Ленін. А відтепер тут буде символ українського народу. Встановити саме тут цей барельєф вирішили депутати із селищної ради. Це вихід кращий, ніж просто залишити це місце просто-напросто пусткою, ви розумієте? І гончарівці от відгукнулися на це, вони наче ковтнули свіжого повітря і вирішили зробити. Я вважаю, це здорово. Чекали довго, дочекались. І хотілося б, щоб ті, хто приїжджає з фронту, їх на фронт, отут були. Це людина, яка буде вести нас в майбутнє, велике майбутнє України. Слава Україні! Біля пам'ятника Тарасу Шевченко поставили не тільки кошик із жовто-блакитними квітами, а ще й прикрасили територію навколо нього живими. Більше 3000 саджанців подарував народний депутат України Максим Микитас для озеленення Гончарівського. А також вічно зелені туї, які висадили біля монументу. В наші часи важкі. Не просто кризові, а важкі в плані духовності, що в селище Гончарівське. Ми сьогодні не просто День селища, у нас відкриття пам'ятника великого кобзаря, який є символом нашої духовності, який в собі особлює найвищі цінності. Це свобода, це справедливість, це єднання. Єднання, тому що це надважливо на сьогоднішній день, адже без єднання ми не збережемо нашої країни. Гончарівське славиться саме своєю воєнною історією, справжніми традиціями і вихованням справжніх національних героїв, які захищають і будуть захищати нашу країну. Про патріотизм у Гончарівському не говорять. Його тут демонструють. Своїх героїв, які віддали своє життя за незалежність України на Сході, тут знають і пам'ятають. В їх честь салютують.